Другий міжнародний семінар «Правові системи України та Польщі. Мости взаємодії» відбувся у день народження Луцького інституту розвитку людини Університету Україна. Студентка 6-го курсу Карина Супронюк готується писати дипломну роботу і бачить перспективи співпраці в галузі права між Україною та Польщею. Так як для написання магістерської роботи потрібні тези та статті, це чудова можливість публікуватися в польських науково-практичних журналах. Ректор вишу Віктор Чижик зауважує, що обмін студентами між двома сусідніми державами – чудова нагода для розвитку взаємовигідних відносин. Важливо, що наші магістри мають можливість навчатися в Польщі. Віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Тереса Хрущ відповідає за юридичні аспекти співпраці двох країн. Я дуже сильно заінтересована була участями цієї конференції. Ми теж, як Польща, как государство, как консульство, очень сильно заинтересованы тем, чтобы все точки, которые могут быть проблемы для граждан Польши, для граждан Украины в этой области, как-то откорректировать до момента введения таких законов. Найти эти горячие точки, которые могут быть проблемными, и переговорить это, и потом уже в виде письма, в виде какого-то предложения передать дальше по административным дорога. У Луцькому інституті розвитку людини Університету Україна створено Центр польського права. Його керівник – магістр-докторант Люблінського католицького університету Іоанна Павла II Міхал Мостіцький. Вважає ситуацію, коли часто змінюються закони, нормальним процесом, через який пройшли всі країни Євросоюзу, створюючи об'єднану спільноту. Законодавство України дуже сильно змінюється. В Польщі тенденції йдуть більше до закріплення деяких принципів, які уже у нас від декілька, від 2004 року обов'язують. Польща та Україна – це дуже близькі держави. Люди дуже близькі менталітетом, законодавець не близький менталітетом. На семінарі обговорили проблеми співпраці щодо забезпечення трудових прав мігрантів, інвестиційної діяльності, взаємодії у захисті інтелектуальної власності, кримінального та процесуального права.